Выстрел. Якщо би ви спитали мене, що це, то я би сказала нічого. Нічого не відбувається в Білгородській області. Ну або ж вже можемо святкувати народження БНР, відповідно. З цієї нагоди я пропоную порозмірковувати нам тут всім разом на тему, а якщо це правда? А якщо це правда і це народження БНР, а потім буде народження Курської Народної Республіки, а потім буде Брянська Народна Республіка, ну і потім ви зрозуміли логіку, як це працює. Відповідно про те, а якщо це правда, говоримо сьогодні разом з моїм колегою. Олексій Бурлаков долучається до ефіру. Привіт тобі і слава Україні! Героям слава, привіт тобі і слава нації. І смерть тим клятим ворогам нашим. І зараз це, відповідно, не про ворогів наших, але про те, що відбувається в Білгородській області. Ну, відповідно, нічого не відбувається в Білгородській області, тому що перші кадри ми з тобою побачили, а далі Путін сказав наступне. Благодаря вам создается история достижений, которыми мы восхищаемся и гордимся. Укрепляется основа для дальнейшего движения вперед. Для приумножения самых лучших традиций, которыми славится наша страна, а весь наш многонациональный народ. Примером своей жизни, дорогие друзья, вы доказали и доказываете каждый день, какой мощной движущей силой обладает искренняя любовь к Отечеству. Ну, я чесно подумала, що він таким чином звертався до Легіону «Свобода Росії», до «Руського добровольчого корпусу», ну, тому що інакше я не знаю, до кого він звертався. Він звертався до тих, хто вижив на Брянщині. Я одразу хотів тебе виправити, одразу в двох місцях хотів, в містах теж, в принципі, виправити, бо, по-перше, забув вже в першому чому, а друге, що Брянщина – це не народження Брянщини, це відродження Брянщини, це повернення Брянщини до списку, як це називається, незалежних країн. І друге, я хотів тебе поточнити, вибач, не Брянщина, а Белгородщина. Ну, Брянщина, я думаю, піде наступною. Вже є до того передумова, і ми про це поговоримо сьогодні, так? Бо план Едельвейс впроваджено в Брянській області так само. Отже, Білгородщина – це частина Слобожанщини, і я в зв'язку з тим хотів тебе спитати. Білгородська область, якої країни ти мала на увазі? Білгородська область, та ну хай буде БНР, слухай, хай буде Народна Республіка, хай собі живе окремо, тому що ті, хто були свого часу, ну там, при різних обставинах, подорожуючи або випадково заходячи з Харківщини на територію якоїсь Білгородської області, якогось міста, відповідно, то ті кажуть, що там, ну, власне, немає нічого особливого, що би могло знадобитися Україні. Тому, в принципі, нас абсолютно влаштовує яка там демілітаризована зона. Ну, то от хлопці на 5 кілометрів зайшли і вирішили, що нема чого там дивитися. Власне, я думаю, така ж сама ситуація по всій Росії. Є, уйдеш, нема чого дивитися. І виходиш. Це можна розвертати. І виходиш просто. Тому не цікаво, знаєш. А взагалі цікавий момент. І цікавий момент тим, що такого репутаційного провалу Російської Федерації не зазнавала. Я навіть не знаю, з якого року. З 39-го, 41-го, з якого року вона не знає. Ну, дуже давно не було такого, правда. І ніхто нічого не каже. Ніхто нічого не каже, всі мовчать. Ну, бачиш, це ти так оцінюєш, що це якийсь в них репутаційний провал. А вони вже, відповідно, вирішили, що це в них щось таке новеньке. Ну, зокрема, дивись, що каже Пісков? Пісков каже, що вони просто дуже сильно занепокоєні тим всім, що відбувається. Але це занепокоєння все більше схоже на, пам'ятаєш, оте європейське занепокоєння на початку повномасштабного вторгнення, на початку 2014 року, коли вони просто говорили, ну, ми дуже сильно занепокоєні тим, що відбувається. От тепер Пісков, мені здається, навчився цій самій риториці. Навчився цій самій риториці, і я думаю, далі вона йому знадобиться, бо далі буде, так би мовити. Сьогодні
Вчора і сьогодні, до речі, там ж нічого не закінчилось, наскільки я розумію. Ну, просто якщо нічого не відбувається, далі, то нічого і не закінчується, воно якби логічно. Це правильно. Можна знімати режим контртерористичної операції, бо всіх же ж 39 ліквідовано. От вони ліквідовані, зараз їздять по Білгородщині, я так розумію, що далі вишукують, яким чином ще репутацію російську впустити. Але показали, що кордонів в Росії немає. Показали, що ППО в Росії немає. Показали, що всі боєздатні частини зараз або на фронті, або, ну, десь, може, дуже далеко і не можуть дуже швидко підійти. Я знаю про кілька частин російської, нібито російської армії, які проходили навчання в Білорусі, яких нібито 2000 людей близько того не відправили зараз на укріплення Білгородщини, поки що не незалежної. То скоро вони посилять там кордон. Але я знаю, знаєш, от не вгадали, можна сказати, головок не вгадали, бо буквально кілька днів тому росіяни зняли по одній частині спецназу головного розвідувального управління ГРУ, зняли по одному отряду з одній бригаді з Запорізького та Луганського напрямку, з Кремінної та Оріхово, здається, і відправили їх на укріплення державного кордону, але в Курську область. Трохи вийшло, що... Ну, просто, знаєш, тут яка історія, тут, дивись, просто українці, вони якби знову, виходить, метр не дійшли до красних ліній. Розумієш? А, так? Бо просто вони гнучкі. Ми їх посунули трохи, як резинку, знаєш, гума, так і відтягнули трохи, там походили трохи і поверніть назад, будь ласка. А може і не повертайте. Цікаво, що далі буде відбуватись. Ну, так вони впровадили цей план Едельвейс. Я думаю, ми проговоримо ще про назву Едельвейс, бо вона фантастична, насправді. Вона просто, ну, неймовірна назва. І красива вона квітка. Просто скасовує. Красива квітка. Так. А ще, можемо вже говорити, так, щоб сильно впік не йти. А ще я пригадую російську пропаганду про те, що є гірсько-штурмова бригада українська, яка, ну, має таку назву. Ну, має таку назву. Десята, здається, гірсько-штурмова бригада з міста Коломия. І вони мають таку назву – Едельвейс. Як російська пропаганда кричала, що це назва нацистська, фашистська. Насправді був такий літній загон, здається, в Люфтваффе в німецькі часів Другої світової війни. І плюс ось ця квітка була символом однієї з частин, теж рейхових частин. Але в Росії теж був такий загон. Я зараз не скажу, як він називається. Може, скажу? Ні, не скажу. Не. Але в Росії теж був такий загон. Вони його перейменували потім в «Авангард». І так, типу, нічого і не було, і ніби ніхто нічого не пам'ятає. Але, от бач, Едельвейс, і тепер все воно спливає. От воно все нацистське, воно випливає так або інакше. Ховайте його чи не ховайте його? Ну, ти знаєш, в мене таке відчуття, коли ми говоримо, що і на Росії був такий загон, то ми зараз говоримо не про якісь боєздатні частини підрозділу, а ми просто говоримо про те, що в них була якась психічна хвороба і якісь певні відмінності з тим всім. При цьому всьому ми сказали про те, що режим контртерористичної операції зараз в Білгородщині завершено. Я так розумію, що просто воно все перемістилося до Брянщини тепер, тому що тепер там спекотно і гаряче, бо вчора ж... Ну, слухай, а дійсно, а для чого проводити контртерористичну якусь операцію в Білгородщині, якщо по факту народне населення звідти виїхало, територія пуста, ну, хтось там ходить, подумаєш, ну, походять, побачать, що нічого немає, нічого цікавого, і підуть, певно, назад, подумали вони. По-друге, в будівлю ФСБ вчора прилетіло, і, так як кажуть наші розвідувальники, прилетіло доволі непогано, тому що вони якраз там вже ж і проводили ті самі збори контртерористичної операції, і там от це от все, розробляли ті самі плани, зібралися там і чекали, поки, значить, благодатний вогонь зійде. І благодатний вогонь таки зійшов. Ну, і, відповідно, а що там ще контртерористичної операції ділять? Вони так прийшли, сказали, хто це зробив? Невідомо. Ну, і, відповідно, так, хто перенеслася далі вже на Брянщину? Ну, десь приблизно так. Може, вони
просто приїхали і такі зрозуміли, що терористи точно вони навіть тут. І поїхали далі. Там не тільки ФСБ, а куди ще там прилетіло? Прикордонники то зрозуміло, що там один навіть, здається, наклав на себе руки, коли побачив українських військових, наскільки я... Ну, такі історії я чув, принаймні, що він застрелився. Мені подобається інша історія. Мені подобається, коли вони евакуювали населення, яке не треба було евакуювати, а яке саме вирішило евакуйовуватися. То вони сказали, що жертв серед мирного населення поки немає. А далі все може статися, знаєш, ну поки нема, а далі вже як буде. Але якщо ви, знаєте, думаєте, що в цей самий момент Путіна якось оте все хвилює, тому що, ну от я кажу, що... режим контртерористичної операції, він якби відмінений на території Білгородської області, то, відповідно, ось ці браві хлопці, вони можуть собі далі продовжувати кататися там і, не знаю, насолоджуватися краєвидами, пустотами. Я не знаю, як то називається, але вони підтвердили, знову ж таки, відео, що вони там є, вони там знаходяться, вони там на місці. От тому ми теж це можемо подивитися, що вони там. Все нормально. Їх якби знищували і походу таки не знищили. Красиво, нема людей. Взагалі. Порожньо. Можна і покататися. Я думаю, може вони якийсь апокаліптичний фільм знімають просто. То ти думаєш, що російську оборону, російські усі частини, погранців, там, не знаю, спецпризначенців і так далі, розігнали і на них напали і перебили навіть не війська Збройних сил, а просто кіношники? Ну їм, слухай, їм дали, певно, кожному в руки по ядерному боєприпасу, і вони пішли. Не треба ж було якось той ядерний потенціал вивести з Білгородщини? А я, наскільки я знаю його, ну, по-перше, або вивезли ледь не в останню мить, або вони довго дуже не знали, що з ним робити. Вони довго не знали, чи вивозити, чи ховати. Можна було підірвати прямо там, ні? Можна було, навіть така думка, здається, була. Ну, я просто знаю про, ну, скажімо так, від... компетентних наших органів, що там відбувалося, яка там паніка відбувалася довкола цього арсеналу, про який нібито ніхто не міг, не мав знати, і вийшло, як от я хотів порівняти Росію з Сирією, і зараз ще одне порівняння напрошується, як коли американські збройні сили в Сирії накрили вагнерівців, оце відомий дуже випадок, там років 5 тому або що, і коли росіяни сказали, що їх там немає, це ж не вони, це хтось, ми не знаємо, хто це, і вагнерівців знищено було. Так і тут же ж ніхто ж там не має ядерної зброї. Як тепер її рятувати, якщо її там немає? Принципі, була і закінчилась. Зараз да, дуже починає бути схожою на Сирію, а ми, як і говорили в цій ситуації, українська армія схожа на ізраїльську армію, яка може заходити на територію Сирії, виконувати певні завдання бойові, або обстрілювати ту територію, виконувати бойові завдання, і виходити назад. А там... поле, хтось за щось відповідає, хтось ні за що не відповідає, ну і так далі. То це смішно, але небезпечно з ядерними ракетами, з ядерними зарядами. Як думаєш, що з ними? Де вони зараз? Придумали, що робити з ними? Я думаю, що якщо вони так швидко його вивезли і так швидко то зробили, що навіть ніяких додаткових кадрів того всього не було, то в мене таке відчуття, що ніякого ядерного боєприпасу в Білгороді вже давно нема. Угу. Ну, вони його а куди він дівся? Ну, або роздали, може, людям, знаєш, замість зарплати, я не знаю, можливо, у кожного вдома щось стоїть з тим ядерним запасом, знаєш, так, ну, просто красиво, і дома, знаєш, якось... За світло не платити, щоб так, воно світиться вночі і так. То як варіант, ну, а чо ні? Ну, а, то... правда. Може бути. Кожен забрав собі частинку додому, так, як сувенір. Але якщо це правда, і ми попали по цьому сховищу. То я думаю, що ми би про це дізналися. Ну, принаймні, нас би якби попередили про якийсь підвищений рівень вот этого всього в воздухе.
Нас би мали. Росіяни кілька днів тому попереджали про хмару радіоактивну, яка прямує Європою, курсує буквально Європою, і від збідненого урану хмара. Виявляється, що існує таке. І вони а її Ленін вигадав чи ні? Ти не знаєш просто? Випустив. Ну, я не знаю. Тут історія вже замовчує. Там, до речі, про історію, яка замовчує, і про ось ті прошелепкуваті вислови. Чи будемо ми сьогодні говорити про Медведєва, не знаю, але поки не забув. Це дуже важливо. Вислів Дмитра Медведєва, запасного президента Росії сьогодні, що Сполучені Штати Америки мають Росії відшкодувати знищення північних потоків Артемовська і Маріуполя. Кінець цитати. От, ну, тому і радіоактивна хмара може від збідненого урану, тому і боєголовки можна і не вивозити, власне, нащо. А ти знаєш, дуже зручно, я тобі скажу. Дивись, є Пісков, який виходить для того, щоб кожного разу сказати про сильне занепокоєння, так? Давай його зараз послухаємо. Давай. По защитным характеристикам разных конструкций и так далее, все-таки это не к нам вопрос, мы не полномочны давать какие-то оценки. Вот, безусловно, то, что вчера произошло, это вызывает, конечно, глубокую обеспокоенность. Это лишний раз подтверждает, что украинские боевики продолжают свою деятельность против нашей страны. Это требует от нас больших усилий. Эти усилия продолжаются, продолжается и специальная военная операция с тем, чтобы в дальнейшем не допускать подобных проникновений. Проникновення мені понравилось. Потім виходить Медведєв, починає бити лапками по столу і кричати про те, що відшкодуйте нам те, що ми знищили, тому що ми так хочемо. Логіку тут не варто шукати, тому що ми просто тупо так хочемо. Тому що ми так сильно. Ми можемо і вибухнути на території Брянщини або Білгородщини. Ми можемо і самі себе підірвати. Це терористи, смертники, навіть більше. Тут Легіон Свободи Росії і цей руський добровольчий корпус кажуть, що вони демілітаризували мотострілецьку роту Збройних сил РФ та кілька одиниць техніки. Це оту, яку з Луганщини мали відправити туди на підкріплення? Ні, туди, здається, їх в Курську область перекидали, ці дві роти спецназу, ти маєш на увазі, спецназ ГРУ. Ну, може, вони сьогодні говорили, третя мотострілецька дивізія 20-ї загальновійськової армії, її мали перекинути з Луганщини туди. Це додатково. Я думав, ти кажеш про те, що я кілька хвилин тому казав про спецпризначенців, про там таких професійних бійців. Ну, може бути. Хіба що вона ж поїхала їх зустрічати. І оці хлопці з Білорусі, які виїхали, теж поїхали нібито зустрічати руський добровольчий корпус. Але ж всіх зачищено. Все ж операція «Дельвейс» пройшла. Ну, як? Так? Хто там це робить? Кого зустрічати? Розходимось? Ну, якби, знаєш, тут ти просто нагадав про білоруський батальйон. Я якби подумала зараз, намагаюся собі уявити очі Лукашенка, який такий. Точно. Там же ж не тільки «Свобода Росії», там же ж не тільки «Руський добровольчий корпус», там ще ж і, власне, мої хлопці є. Тому, якби, о, для чого він зуби дракона оці ставив? Слухай, я... Ох. Зуби дракона, до речі, слухай, ну, ти пригадуєш, два тижні тому ми говорили всі про контрнаступ, не ми говорили всі про контрнаступ, ми говорили про те, що вони говорили про контрнаступ, mm-hmm. Вони ж говорили, що ми, ВСУ заходять в Курську область, здається, чи в Білгородську, я вже не пам'ятаю, щоб перерізати шляхи постачання російській армії. Вони про це казали тиждень. Ну, вони не підготувались до того. Вони про це знали, вони розглядали такий варіант, але вони не підготувались до того. Вони тепер, ну, якщо це було правда, то Пригожин півроку тому, здається, говорив, що треба створювати там їм якісь дружини, там навчатися або щось робити, щоб захищати себе, ставити оці зуби дракона, які там розпадаються в кожному морозі. Але поза тим, ну, прав був, правий був. Знаєш, в мене таке відчуття, що отам от, ну, Путіну ж періодично приносять ось ці, знаєш, розпечатані бумажки. Видно, папірець просто зажувало в принтері, і там на першому папірці mm-hmm. написано, типу, говоріть про наступ на Білгородську, Брянську, Курську область. А другий пункт, значить, починайте, значить, дивіться пункт перший, знаєш, от. І третій пункт там вже був, певно, починайте готуватися до наступу, але от той папірець якраз і зажало в принтері. І вони просто не знали, що з тим
робити, і постійно поверталися до пункту первого. Ну, саме така в мене логіка. Я сподіваюся, у них така сама була. А дивись, значить, вони заходять, даруй ще одне припущення. Вони заходять в Бахмут, кажуть, нікого немає, що робити. Де всі з Бахмуту? А всі з Бахмуту вже на Білгороді. Так. Ну, вони ще там і періодично згори їм накидають. Але то таке. Дивись, історія, значить, з Пісковим зрозуміла. Він дуже сильно занепокоєний. Історія з Медведєвим зрозуміла. Він каже, компенсуйте нам все, що ми не потеряли, тому що цього у нас не було ніколи, але ми хочемо, щоб ви нам заплатили за то все. Історія з Путіним доволі проста. Він сьогодні, абсолютно не звертаючи уваги на все те, що відбувається, ну, тому що СВО перенослася до Білгородської області, нічого тут такого немає. Не така вона і важлива та область для Великої Росії, подумаєш. Областю менше, областю більше, яка різниця. Менше ротів кормити. Потім, значить, він каже, один занепокоєний, другий вимагає гроші, значить, я вільний і можу спокійно. Що зробити? Правильно, вручити собі ордери. Ну, не собі, а комусь там. Тому він сьогодні пішов вручати красивенько ордери. Є на що подивитись. Развитие парламентаризма, активную законотворческую деятельность и многолетнюю добросовестную работу орденом за заслуги перед Отечеством третьей степени награжден Слуцкий Леонид Эдуардович, руководитель фракции Либерально-демократической партии России в Государственной Думе Федерального Собрания Российской Федерации. Чудесно. Стрічка згори бачила, там написано було, що вручив орден мать Граїни в той час. Але якби ордери, знаєш, як ти кажеш, якби ордери, а не ордена, то було б, я думаю, набагато краще, як він Слуцькому, от тобі ордер, з'явися в міжнародний кримінальний замість суд. Мене. Замість мене, будь ласка. Мене просто нема часу, мені треба там людей вбивати, тому давайте. Ну я сподіваюся, що це така гаворочка, знаєш, вона на майбутнє. На майбутнє собі буде, і якщо би що, я потім скажу, а як попереджала, а я тоді, бачиш, говорила, то, відповідно, була така заділа майбутнє. Слуцький там щось сказав, кілька слів, але важливо, що в цей самий момент говорили космонавти, тому що, ну, космонавти – народ простий, знаєш, і вони, якби, тойво, інколи можуть ляпнути трохи зайвого. Новицкий Олег Викторович, герой Российской Федерации, инструктор-космонавт-испытатель научно-исследовательского испытательского центра подготовки космонавтов имени Гагарина. Извините, мы неделю молчали на изоляции. Уважаемый Владимир Владимирович, хочу сказать огромное спасибо за столь высокую оценку работы. Ми неділю мовчали на ізоляції. Ну, ти маєш на увазі, чому тиждень, а не два? Ну, якось, ну, можливо, тому що космонавти, знаєш, можливо, вони до цього десь готувалися до іншого якоїсь зустрічі, але неділю мовчали. А можливо, тому що треба було терміново щось вигадувати, і тому, якби, треба ж було це все, якби, ці ордени терміново вручити, і тому, відповідно, тільки тиждень могли висадити. І Путін різкує собою, вирішив. А це, до речі, означає, що от прямо зараз просто було дуже потрібно зробити це. От саме в цей день, ані тижнем пізніше. Бо саме цей день мав теоретично перебити щось інформаційно, може. Що ж він мав перебити інформаційно, цікаво. Але як можна було інформаційно спробувати перебити те, що у вас область одна фактично відкололася, відпливає, як на льодовику. І ось це вручення нагород вченим. До речі, я подумав, що я знаю, хто буде наступний вченим, якого посадять. Ми робили програму «Сейчас станет понятнее», вона стосувалася саме вчених, яких останнім часом в Росії саджають. Це переважно розробники ракет, розробники там інших технічних засобів ведення війни. Але от я знаю, хто буде наступний. Тиждень він відсидів, тепер відсидить ще 15 за держзраду. І там мала би бути ось ця музика. Тан-тан-тан, тара-дара-дара-дара-дара.
Тан-тан, 20 лет і далі. Ну, десь приблизно так і виходить. Слухай, ну, по-перше, знову ж таки, нічого сьогодні не відбувалося ще і в Курській області. Там просто горів якийсь тракторний завод. Ну, а ми ж розуміємо, що тракторний завод, він не завжди виготовлює деталі і все необхідне для тракторів. Певно, займається зараз геть іншою справою. Ну, а по-друге, сьогодні якось, знову ж таки, так просто совпало. І такся випадково сталося, що чомусь загорілося виробництво оптики «Александр», яке виконує важливі замовлення для Міноборони. Ну і написано було, що це замовлення по проєктуванню, розробці спектра високоточних оптичних деталей і систем для авіаційної і космічної, воєнної і спеціальної техніки. Ну, принаймні, так оті помийки росіянські про то все писали. Ну і відповідно якось, знаєш, така... Я прослідковую таку якусь закономірність, мені здається, коли спочатку пожежа, а потім когось садять. Пожежа, когось садять, пожежа, когось садять. Бо спалився і все. Ага. Садять не тих, розумієш, садять тих, хто нібито теоретично приховує сліди, замітає. Садять тих, хто не просто... десь накосячив. Ну, наприклад, Тульський науково-дослідницький інститут. Я можу помилитися в точній назві. Але він розробляє ракети, не кінжали, але іншу, ну, як ракетну речі. Давай так це назвемо. Просто, щоб я не помилився в деталях, бо я можу зараз сплутати деталі, і спеціалісти мені скажуть, що я їх сплутав. І коли якби там вони там плутали пожежа, деталі, було б набагато краще, звісно. Ну, сподіваюся, там виникає пожежа, саджають конструктора, бо кажуть, що цей конструктор хотів приховати свій провал через ось цю пожежу, спалити всі документи. Насправді, вони натупили, там якісь генерали або хтось, вони саджають інструктора, щоб сказати, що це зробив він, а тим часом спалюються документи, бо вони приховують провал цих генералів. І така схема працює по всій Росії вже дуже давно. І з кінжалами така ж сама історія. До речі, третій розробник за рік від кінжалів саджає, і це, я думаю, ви теж говорили вже неодноразово в ефірах. Ну, просто так, бачиш, якось так. Карти так розклали, так таро випало, ти розумієш, десь там, і відповідно, ну, а кого ще? Ну, правда. Ну, а кого ще? Просто вони створюють таку картину, що всі розумні люди в Росії або сидять за держзраду, або виїжджають з Росії. І виглядає так, що коли людина розумніша є в Росії, вона розуміє, що цю державу, ну, не можна на неї працювати. І починає її зраджувати. Тобто ти хочеш сказати, що якщо дружина губернатора Білгородської області виїжджає десь от просто в ці хвилини або там кілька годин тому за кордон, бо її бачили в аеропорту. То це планова поїздка. То вона порозумнішала раптом, або ж вона учений і відповідно вирішила, що їй пора. Захищати кандидатську летить. Терміново просто це треба зробити. Нет времени объяснять. Ніхто ж... Мені цікаво, тут, по-перше, що нема чартерів там. Не вигадали, щоб ніхто не міг її помітити. А по-друге, от цікаво подивитись на квиток, коли і о котій годині він був куплений. Але ж нічого не відбувається, тому ніхто нічого не покаже. Ти знаєш, я от подумала про те, що, слухай, можливо, Путін нічого не коментує, можливо, Пісков нічого не коментує, можливо, Медведєв нічого не коментує, саме тому, що вони, в принципі, так собі і планували проведення цієї спеціальної воєнної операції. Можливо, ми просто... неправильно слухали, не тим місцем, тому що в цей самий момент Карнаухов каже, так ми ж так і хотіли, в принципі, каже, створити. Ми говорили неоднократно о том, що населені пункти, які знаходяться там на лінії, в связи з тим, що ми не создали буферну зону пограничну на території противника, нужно создавать тогда внутри страны. Нічого в этом нет такого, от абсолютно нічого. Ми не признаємо слабость. Мы ни перед кем не извиняемся. Мы вообще ничего не делаем по отношению к кому бы то ни было. Мы делаем все самое главное в таком случае для людей. Мы их спасаем. Просто и это нормальный, реальный путь спасения людей там на линии боевого соприкосновения. Потому что граница – это не место, где все спокойно и тихо. Там все пылает, там ДРГ работает. Понятно? Там ДРГ ничего, работает. Ничего не робимо. Просто відступаємо до Сибіру. І нічого не робимо. А там, відповідно, Китай.
десь чекає на нас. Вже наступає з іншого боку. Мені подобається, як їм все ж таки, бачиш, на другий день їм розказали, що говорити. Бо до того було незрозуміло їм, що говорити, і була паніка, і вони просто не говорили про це. Там, слухай, все, що вони вчора змогли сказати, це те, що там проходять якісь учення. Це, каже, планові учення, все нормально. Одна говорила про кинжали, інший казав про історичну щось там російську там спадщину, третій казав про те, що про літаки українські, які будуть в Польщі. Ну, молодці хлопці і дівчата розібралися, що треба говорити. А тепер роздрукували все ж таки, знайшли принтер на телеканалі і тепер знаєш, що треба читати. І там, знаєш, що буде далі? Коли запускаєш в принтер друк, відповідно, виліз попередній оцей листочок, де написано «Готуйтесь до того, що Збройні Сили будуть наступати». З пунктом третім. І вони таке: «Це до чого?» «Не до чого. Давай, значить, інструкцію друкувати, що ми маємо говорити з того приводу». «Нічого не відбувається», каже. «Все хорошо, ми так і планували провести цю демілітаризовану зону десь територією приграничних районів. Все нормально». Там зараз Легіон Свободи Росії каже про те, що 40 кілометрів, та вони зайняли, здається, зараз, охопили 40 кілометрів фронту. Ну, в принципі, вони якби потихеньку цю демілітаризовану зону собі і намагаються створити. Ну, не будемо їм в тому заважати. Але ж, я так розумію, вона має бути по всьому фронту, то ще не працювати і працювати, то просто вони не відступають, вони заходять до нас з тилу. Я побачив сьогодні таку цікаву таку задумку. А ще я сьогодні почув, до речі, в одного з таких пропагандистів другої, не вищої ліги, а першої ліги, скажімо так, не прем'єр-ліги, а першої ліги, про те, що таким чином вони заманюють найпрофесійніших, бо в такі ДРГ відправляють найпрофесійніших хлопців та дівчат. І вони заманюють найпрофесійніших українських військових до себе на територію. І далі щось має відбуватися, певно. Може, вони там вмовляють їх, може, вони там хочуть показати красу Росії, може, вони хочуть екскурсію якусь їм показати. Я не уявляю. Але поки, якщо ця штука вся протриває хоча б днів 5, якщо добровольчий корпус русський і там пробуде не ще днів 5, а загалом днів 5, то це вже, можна сказати, закріпилися на території, можна вже референдум проводити про вихід Білгородщини зі складу Росії. Знаєш, я от все тільки думаю про те, коли все це покине мою голову, все ось це попереднє, що було надивлено з російського телебачення, і коли ти кажеш, що заманюють, в мене відразу чомусь наша Раша і краса. Але то таке вже, знаєш, я не знаю, можливо, вони не реагують на це все, тому що, ну, це ж їхні хлопці повертаються додому. Ну, типу, це ж Легіон Свободи Росії, це якби русський добровольчий корпус. Ну, типу, ну яка різниця? Хлопці повертаються додому, вони просто йдуть до своїх там сімей там чи ще щось. Ну, типу, яка різниця? Хтось там ходить, все нормально, ніяких проблем в цьому немає. Тому вони на суто технічно так. Суто технічно в них на Білгородщині наразі триває громадянська війна. Ну, бо так, якщо розібратися. Суто технічно порівнювали, я бачив порівняння в кількох джерелах зі Стрілковим і з захопленням Слов'янська і його цією бандою в 14-му році. Ну, нібито, що це там схожими можуть бути речима. А ні, то не може бути схожими речима, бо то були заслані люди під там ковпаком та парасолькою, а тут свої повернулися додому. Вони не отримують вказівок від Головного управління розвідки, вони не отримують вказівок від Міноборони України. Ну, звісно, що вони працюють в правовому полі України, і звісно, що вони на території України мають бути, ну, в рамках певних законодавчих, бо інакше це було б бандформування. Але це цілком законні всі речі. А на території Росії вони вже діють в якихось своїх власних інтересах, які ми не можемо ані контролювати. Можемо їх передбачити, можемо зрозуміти, чого вони хочуть. Мабуть, що Легіон
свобода Росії хоче свободу Росії, ну, але це кінцева мета спецоперації, так би мовити. І тепер виходить, що ядерна доктрина російська, про яку я теж сьогодні чув багато разів, і, до речі, європейські медіа дуже цим занепокоєні. Я побачив сьогодні в заголовках, здається, трьох європейських медіа, ну, одні скандинавської газети, я побачив, що типу небезпека ядерна наростає і що може бути щось, Росія може застосовувати ядерну зброю, але я не знайшов відповіді, я навіть питав експертів, чи може. Я не знайшов відповіді, куди вони її застосують. По Білгородщині, чи от куди вони мають відповісти відповідно до своєї доктрини. Бо так, це загрожує існуванню Російської Федерації, це загрожує там суб'єкту конкретному Російської Федерації. Але це те, що загрожує, це і є суб'єктом Російської Федерації. Тому, тому про ядерну зброю тут не йдеться, про напад України на Росію тут теж не йдеться. І тому, знаєш, як всі мають бути спокійними, окрім росіян. А в Росії нічого не сталося, і тому вони теж спокійні. Повертаємося на першу точку. Те, з чого розпочинали. Пункт перший. Слухай, ну, знову ж тут свої можуть бути абсолютно різні. Ти ж розумієш, що свої зараз, як сказав Путін, не Путін, йому хтось, голова Конституційного суду, я не знаю, на що там Конституційний суд, але він ще й досі існує якимось дивним чином. Mm-hmm. Так от, як йому сказав голова Конституційного суду, каже, свої французи. Свої французи їм намалювали карту. Певно, ту саму карту, яку Лукашенко з собою носив, потім нікому не показав, і там, ну, якби, тепер, я так розумію, її у нього відібрали, певно, ослаб трошечки фюрер картофельний, і відповідно, в нього відібрали з рук ту саму карту, і він тепер, знаєш, ця карта нарешті опинилася у Путіна разом з чотирма направленнями. Про своїх французів йому сьогодні розказували. Давайте ми зараз цей фрагмент заслухаємо. Якщо зможемо. В Конституційному суді знайшлась копія карти 17 века, составленої при Людовіці 14-му, тобто середини, навіть початку второй середины 17 века, составлены своими французами, самими французами. Что он должен... Почему я привез ее? Владимир Владимирович, там нет Украины. Да, конечно. Да, нет Украины. Есть в двух местах край. Край Речи Посполитой, юг там, Франко. Ну, в общем, свои французы составили для них карту, от, и він її, відповідно, десь в Конституційному суді знайшов и приніс. От. Цікаво, куди він постійно поглядає. Якщо ти бачила на відео, він постійно зиркає кудись в бік і такий навіть що відбувається, цікаво, з ним там чемоданчик може просить. Може дійсно. Далеко не прибирайте. Будь ласка. Але ось це дайте даже, два для мене і для цього. Йому треба так. А не знаю, як ще виправдати те, що України не було. Ну, звісно ж, не було. Є ж Ленін придумав. Ну, звісно. Які ще докази треба? Ленін не залізний доказ ще, то йдіть спитайте в нього напряму. Макрон, там это, свої французи під'їхали, якщо що. Ну, я би напряглась на цьому моменті, якщо чесно, але ти подумай. Бо, знаєш, не сьогодні, завтра може щось розпочатися едаке. Ну, поки вони там... До речі. Так. Та, я про те, що Національний антитерористичний комітет є в Росії. І вони кажуть, вони погрожують, вони навіть на тому загострюють увагу, що вони встановлюють особи тих українських диверсантів, які скоїли напад на Білгородську область, вони ізъяти транспортне средство групи, кажуть, що вони всіх піймали, когось там вбили, ці транспортні засоби вони ізъяли, і все ніби в порядку. То бачиш, сурово, яка річ. Мені трохи легше навіть стало, що все в них добре. Я просто трохи переживала від учора, думаю, ну як там у них, спати не можу, повітряна тривога, я думаю, ну як там Білгород, як він там загалом тримається, не тримається, дуже за них переживала. Тим більше, знаєш, чого я дуже сильно за них переживала, тому що у них дуже велика проблема з бомбосховищами. Метро ж у них немає, ну куди їм ховатися? Mm-hmm. Немає куди ховатися. А з підвалами у них там величезна проблема. Сам Варламов свого часу розказував, давай зараз теж його тоді вже послухаємо, хай вже теж кілька слів скаже.
случае чего, значит, у нас нигде нет бомбоубежища. Да вы что? А как вы будете прятаться, если что? Подвал. Да, а подвал затоплен. Затоплен. Вот оно в чем дело. Панельный как дом, он не годится для бомбоубежища. А, неважно. Не, а куда нет. Ты побежишь? Да давай. Никуда. Куда? А ну, все равно в подвал. Будут бомбить? Никуда. А кто вы? Что? Представляете, что не будем? Я не знаю, я вас спрашиваю. А я думаю, не надеюсь, дело что у нас жизнь будет вот столько полотаю. Продолжаться. Вы слушаете? Смотришь, телевидение. Нет, как-то. Телевизора я боюсь. А зря. Нам надо, чтобы было можно где укрыться. Вот. Супер. Слушайте, просто потрясающе. Впервые вообще за нашу практику люди просят бомбоубежище. Вас когда-нибудь люди просили бомбоубежище? Кстати, тоже никогда не было. Так бы спустились в подвал, но подвал... Что делать? Нужно где прятаться, если что? А, це діалог 19-го року. Угу, угу. От тоді-то принтер і зажувало. Цікаво, я не знав, що це 19-го року ще історія. Ну, бачиш, не змогли, не дійшли руки. Вони просто з центру Росії почали, і поки до окраїн цих добираєшся, вже можна і не добиратися. Поки вони там ті карти розглядали, поки ці, значить, з питаннями розбиралися бомбоубіжищами, там кажуть, що... Рябков висловив кілька слів, і сам Соловйов його якби процитував і каже, що ряд стран, у сенсі ряд країн, намагається позбутися або ж збути Україні F-16 під приводом допомоги, щоб отримати натомість нову техніку. У виграші залишається при цьому американський ВПК. Вони, здається, нас розгадали. А якщо це правда, і дійсно Америка хоче позбутися F-16 і хоче, щоб всі інші країни позбулися F-16, саме для того, щоб собі, значить, тепер кращішу зброю мати. Ну то добре, хай так буде. Окей, домовились. Ну, клас. Там просто... Все одно, слухай... Мені от хочеться позбутися цієї $1000, забери, будь ласка, знаєш, хочеться позбутись, забирай. Ну, це те ж саме. F-16 – це доволі сучасний бойовий літак, те, що він розроблявся там в 70-х роках, і точніше він там перший почав літати в 70-х роках, 74-го чи 76-го, я забув, якщо чесно. Це не означає того, що його потім не модернізували. Його модернізували таку величезну кількість разів, що цей літак насправді зараз, ну от росіяни кажуть, що їх Су-35, здається, це п'ятого покоління літак, але він насправді не п'ятого покоління літак, а четвертого покоління літак. Ну, добре, там, модернізований четверте. То F-16 по цих параметрах, він теж четвертого покоління літак. Ну, тобто, а російська зброя – це теж модернізована радянська зброя. І російські літаки, і винищувачі в тому числі, це модернізована радянська зброя. Нічого не міняється. За 40 років суперновітнього нічого такого не сталося. А те, що навішують на літак, головне навіть не сам літак, не оце залізо, що літає, а головне те, що на ньому є, з чим він літає. Я не маю на увазі пілота, я маю на увазі там радари, зброю, інші системи і все решта. А ці системи насправді модернізовані. І ну так і роблять. Таке було з технікою, яка суходолом їздить, і з танками така ж сама історія. І поляки, коли віддавали нам якісь танки, ну, якісь, бо вони кілька моделей віддавали, вони брали свої тварди. Це теж модернізовані радянські танки. Вони закупили багато танків корейських, К-2, здається, вони називаються. І вони теж це класні танки. Так, ну, вони не викидають всі непотрібне, а вони просто переозброюються. І в результаті цього переозброєння техніка не те, що там погана прогнила якась, віддається, а техніка, яка, ну, можливо, трошки новіша, оновлена, вона купується. Я сподіваюся, я так... максимально простими словами зміг це розказати. От знаєш, що би ти зараз не розказував, а Скотт Ріттер тобі би зараз, знаєш, сказав геть зовсім інакші слова. Тому давай його теж послухаємо, тому що от це от все дуже важливо.
Это прежде всего это старые самолеты. It's not taking the Russians by surprise. И это не представляет никакого сюрприза. Second of all, the F-16 is a completely different aircraft in terms of how it functions and performs than Soviet aircraft like the Su-27 or the MiG-29. И они очень сильно отличаются от советских самолетов, таких как Су-27 и MiG-29. Они совсем по-другому функционируют. So the pilots to fly something completely different from anything they've flown in the past. Поэтому украинцам нужно будет учиться для того, чтобы начать летать на этих самолетах. So whoever flies these F-16s aren't going to be the best pilots. И поэтому те, которые пилоты, которые будут летать на этих самолетах F-16, это будут не лучшие пилоты. I think Russia has sufficient military capacity to defend against the F-16. Я думаю, что у России достаточно военная мощь для того, чтобы защититься от F-16. All this guarantees is that more people are going to die. И все это гарантирует, что еще больше людей умрет. Primarily Ukrainian. Зараз однією червоною лінією він перекреслив всі твої слова, тому що ніякі F-16 не несуть загрози для Росії. Ніяка Фінляндія в НАТО не несе загрози Росії. Ніяка ДРГ не несе загрози Росії. Він все правильно сказав. Ну, майже все правильно сказав. Це правда. Це інші літаки. Вони по-іншому працюють, по-іншому функціонують. Я розмовляв днями з Олегом Кутковим, він є головним редактором Defense Express. Я вважаю, що він один з найбільших професіоналів саме в озброєнні. І ми дійшли висновку, що так, це інші літаки, так, на них треба перенавчатися, але в чому інші? Ну, наприклад, там не кілометри на годину швидкість, а що там, фути, так, на годину. Так, футів. Там прибори трохи по-іншому показують. До цього просто треба звикнути, як до правого руля. Треба просто звикнути. І все. Це не означає, що вони там якісь не такі. Але, ну, прав американець, як то кажуть. Це правильно кажемо. Але нічого не несе загрози Росії, крім самої Росії. Тому поки вони над тим працюють, нам навіть, знаєш, немає чим більше зайнятися. Тому підемо, займемося справою, будемо наближати нашу українську перемогу. Разом так з нашими глядачами. Дякую, що ви були з нами і залишаєтеся з нами. Дякую, що дивитесь, ставите лайки, поширюєте цю трансляцію. Це важливо, правда важливо, і я вам вдячний за це. Думаю, Катерина теж. Ще раз нагадуємо вам традиційну нашу мантру. Підписуйтесь на YouTube-канал 24-го каналу Олексія Бурлакова, Катерина Соляр. Відповідно, пишіть коментарі, ми їх читаємо, бачимо, відповідаємо на них. Відповідно, дуже цінимо всі ваші вподобайки. І слава Україні! Героям слава, слава нації. І смерть тим клятющим ворогам нашим. Побачимося з вами. Па-па.